Ми зараз вміряємо пульс та рівень кисню у крові. От 63, 64 пульс, 99 кисень – це дуже добре. Дар'я працює старшою медсестрою у приймально-діагностичному відділенні Миколаївської обласної дитячої лікарні. Каже, над вибором професії довго гадати не довелося. У мене ще бабуся була медичною сестрою, працювала масажистом у поліклініці. Мама медична сестра операційна, працює у онкодиспансері. Сестра в мене зараз працює теж медичною сестрою, вчиться на лікаря. Тобто у нас це сімейна династія. Дар'я говорить, працює з 2012 року. На момент початку повномасштабної війни була у відпустці. Поновила роботу в квітні 2022-го. Важко було включитися, страшно було, дуже було страшно, як під обстріли на роботу бігли. Ночували у підвалі. Була повітряна тривога, то всіх дітей спускалися, крапельниці ставили. Підключуємо дітей, тривога, відключаємо, спускаємося. 5 хвилин, все, відбій, піднялися, знову підключаємо, знову тривога. І так було, діти теж втомлювалися. Дар'я каже, під час процедур використовує педагогічний підхід, розмовляє з дітьми. Який твій улюблений мультфільм? І починає розказувати. Там, як вдома хтось є, там кіт, собака, то так, там братики, сестрички, і починають розказувати. Згадує, попри те, що під час повітряних тривог перебували в підвалі, лікувальний процес не зупинявся. Капали дітей тут, вводили інсулін та всі інші маніпуляції, які були потрібні, тому що війна війною, а лікувальний процес ніхто не відміняв. Там до кожної дитини був свій підхід. Комусь малювання, комусь там тіктоки показували, якісь там відео, якісь свої там фотографії. Діти теж ділилися цим. Даша, вона себе показала, в общем-то, несмотря на те, що вона говорить, що несколько страшно було, но для мене вона вела себе совершенно безстрашно, вот, і ні одна дитина, не показала, що вона чого-то боїться во время бомбежки, вот. То есть настільки дітей розвлекали. Назарій Рубаняк, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.